Черкаського району передали черговий позашляховик нашим захисникам. Авто придбали та доставили працівники Смілянського виконавчого комітету. З потребою у транспортному засобі до Черкаської районної військової адміністрації звернулася сестра військовослужбовця, смілянина, який боронить нашу батьківщину на сході, Олена Холодняк. Такий справжній такий приклад любові сестри до брата, я чесно скажу. Дуже багато запитів на автівки, на транспортні засоби загалом. Зрозуміло, що є там у нас все по закону, те, що ми робимо. Це відчуження, це вилучення, ну і благодійно теж займаємося. От наш район, я думаю, такий один із основних, і наші громади, що цим займаються. Я не змогла залишитися байдужою до вашого звернення. Дійсно, відчулося те, що є потреба, відчулося те, що є велика любов до брата. Тут я хочу подякувати міському голові Сергію Ананку і всьому виконавчому комітету. Зараз їхала сюди і рахувала, скільки автівок вже вони допомогли придбати нашим силам оборони. Ну, точну цифру не підрахувала, до 50, якщо не помиляюся. Я дуже дякую за цю допомогу. Ви основний і основні взагалі ваш колектив, ті, хто підтримують і допомагають, реагують на звернення, які надходять. Хлопці, ну що я можу вам сказати? Ви це наш щит, ви наш захист, ви ті, заради кого ми тут працюємо і завдяки кому ми працюємо. Це в першу чергу. Ми маємо виконувати свою роботу, і не тільки ту, яка чітко прописана, ще раз кажу про ту волонтерську діяльність, бо зараз кожен має бути волонтером. От намагаємося теж вас не підвести. Теж будь достойними, такі, які дійсно ви є. Перш за все, хочу подякувати хлопцям, Збройним силам України, силам оборони, які дійсно нам дають тут працювати, дають натхнення, дають бажання, тому що сьогодні ми проживаємо в спокійному, мирному місті, скажімо так. Хочу подякувати пані Альоні, да, яка проініціювала дійсно любов до брата. У нас дуже багато заявок, дуже багато побажань, дуже багато смілян, які звертаються за наданням волонтерської допомоги. Я сьогодні не хотів би ділити там свій колектив і смілян взагалі. Дійсно, ми сьогодні є одна велика родина, це мешканці нашого міста прекрасного Сміла. Ми сьогодні дійсно, якщо спільно разом порахувати, близько 50 автівок, це підприємці, підприємство, колектив Смілянської міської ради. Вже близько 50 автівок ми передали для потреб Сил оборони. Далі будемо продовжувати. Всіх прошу не зупинятися на тому. Я розумію, що всі ми втомилися, але до перемоги, сподіваюся, залишилося ще недовго, тому давайте активно допомагати Збройним силам України. Автівка хлопцям наразі там дуже потрібна, адже вони боронять країну на Бахмутському напрямку. Це додаткова перевага, мобільність та можливість врятувати життя. Перед відправкою транспортний засіб завантажили продуктами харчування та засобами гігієни з районного хаб-складу. Хочемо подякувати Сергію Ананку, Валерії Олегівні. Ну що можу сказати, що чекайте нас, ми скоро повернемося. З перемогою. З початку війни я зрозуміла, що таке. Я і так знала, що таке родина, цінність, що таке любов до брата. Я ніколи не думала, знаєте, я кажу, в дитинстві казали, що будете один за одним плакати. Ми сміялися. А зараз я брата не бачила більше 4 років, майже 5 років. Він пройшов АТО, він зараз на війні. Я дуже вдячна вам за допомогу, тому що для когось це можливо просто машина, а для хлопців це шанс перемогти і шанс врятувати чиєсь життя. Для когось просто машина, а для них це змога вижити. І дуже вам дякую за те, що за 5 років змогла побачити брата. Також нашим захисникам привезли з-за кордону необхідну автівку спецтранспорту. Її доставив постійний волонтер, кам'янчанин Олег Гончаров. Щоб придбати транспортний засіб, скидались небайдужі жителі Кам'янщини та закордонні волонтери. Вони сподіваються, що авто стане у нагоді військовим медикам. Авто буде для хлопців, буде гарна річ. То все працює, так? Да? Да. Функціонал є в цьому авто, так? А вона була в такому стані, чи ви проводили її якесь обслуговування? Хіба ще ні, але треба буде її зробити техобслуговування, можливо, масло поміняти, фільтра, щоб вона вже відмінно працювала. Це, я думаю, що буде така основна літучка. По трасі вона свободно 130 іде, не ворушиться. Заганяла воно в основному. Був основний водитель у нас воно Ірина. На кордоні, тому що я на другій машині, на більшій заїжджав. Хлопці забрали її.
бо вона там буде як мобільний стоматологічний кабінет. Вже завтра за цим автомобілем приїдуть військові. Щиро дякуємо нашим воїнам за оборону. Нехай техніка служить і буде корисною у виконанні бойових завдань та порятунку життів.